Так, отже, яка у нас наступна йде дата? Так, отже, ми з тобою поговорили про те, як православні викрутили свої скрутної ситуації, як то кажуть, з кадрами, да? Ми з тобою розібрали, що розвивається у нас православна культура, Августинський, наприклад, монастирі, там літопис пишеться, що взагалі центр православного життя і культури взагалі переноситься потихеньку з Волині і Галичини все-таки в Київ. Тож тут підтримка козаків, бо тепер вже не магнат якийсь, у нього діти були католиками, да? Не православні братства, які тут уже, ну, якби тримали оборону, але цього було мало. Тепер вже козаки, по суті, перебирають функції захисту, значить, православної церкви, яка була ідентифікатором, що от я русина, там, а не поляк, чи, скажімо, там, німець, чи ще хтось. Ось, тобто козаків вже крім своїх станових, відповідно, сословних привілеїв, да, щоб реєстр збільшили, щоб права майнові забезпечили на землю, на майно, да, ось, щоб зі шляхтою на рівних бути. Вони вже виступали тепер і за захист православної чи грецької, як тоді говорили, віри. Тобто вже піднявся статус козаків, і вони вже стають таким от собі окремим станом, який держава Річ Посполита змушена визнавати, по суті, так. Ось. А не просто міжстановий прошарок, тобто там не просто якісь шляхти чи міщан, які займаються козацькою справою. Ні, це вже козаки, це вже окремий, по суті, стан. Ось. Бувало таке, що є там, скажімо, шляхтич, який ось і одночасно і козак, як це було з Сагайдачним. Але часто вже приходять нові, більш прості люди, родом з селян і міщан, ось, хоча й шляхтичі теж бувають. І вони, відповідно, усвідомлюють себе в першу чергу як козаки, а не то, з якого іншого стану він прийшов до козацтва. Тому козацтво стає окремим станом. Так, і що тепер іще? Це переход до козацьких повстань, які почались у нас з 1625 року і будуть собі продовжуватися з невеликим перервом аж до 1638 року. Тобто 13 років, ну, не майже кожен рік, але більшу частину цього періоду будуть там якісь постійні козацькі повстання. Чому вони відбуваються? Зараз ми перейдемо знову до карти з козацтвом. Ось тут. І що ми тут бачимо? Знову ж таки, повертаючись до того, що тут були показачені землі. Ось. І відповідно тут були землі, на які жили або нелегально ті козаки, які їх не вписали в реєстр, або вільні селяни-втікачі, які не хотіли йти в панщину, а панщина тут поширювалася. Було Запоріжжя, яке відповідно не могли польські влади ні придушити з одної сторони, ні з другої сторони визнати за ним автономію. Тому що як це так, поділитися владою з козаками, от, а ми ж тут уже свої латифундії фольварки будуємо, це шляхта так думала. Тому козацьку проблему не вирішили ні так, ні так, вона залишалася. Ну і більш тактичний момент, я тобі казав, що на початку 600-х воювала Турція на трьох, по суті, фронтах. Проти шведів на півночі, проти московитів на сході, причому там у них своя була смута, вона пройшла вже нарешті. І на півдні проти турків з татарами, але там війна теж завершилася. Це була дуже, ну, поляки дуже ризикували, тобто завершилось тим, що турки могли навіть на територію самої Речі Посполитої війну перенести, але завдяки перемозі під Хотином цього не сталося. Тобто таким чином і тут були конфлікти з турками. Ось ми бачимо, що було багато конфліктів, але вони затухають як мінімум на північному східному напрямку, а на південному вони все-таки продовжуються. Ось. І тому ми бачимо, що багато залишилось козаків без діла, ось, які були нелегалізовані, не було понятно, чим їм зайнятися. І, зокрема, ось ми зараз поговоримо про перше повстання, яке відбулося в 1625 році. І от в 1625 році у нас відбулось повстання Жмайла. Зараз, 1625 рік, виступ козаків на чолі з гетьманом Марком Жмайлом. Марко Жмайло. Це, відповідно, було перше повстання після 30-річного, можна сказати, перерви. Ось, після Наливайка це було наступне вже повстання, перше. Потім вони підряд будуть йти. Марко Жмайло. Отже, що ми тут бачимо? Ось у нас, значить, тут повстання показуються підряд. Бач, 25 і 38 роки. Значить, зараз покажу тобі на іншій карті. Там просто вони показані, відповідно, окремо. Кожне повстання, чим ця карта дуже і хороша. Так, ось. І такі.
І що ми тут бачимо? Повстання відповідного Жмайла. Ось. Бачимо, значить, похід польського війська, значить, з гетьмана Конецьпольського ось проти козаків. Ось він, значить, з Поділля пішов на Київщину. А тут уже були відповідно повстанці. Тобто в чому був смисл? Справа в тому, що ця територія була не підконтрольна, тут відповідно козаки не підкорялися владі. Ну, наприклад, вони переслідували уніатів, які сюди все-таки заходили. Ось. А ще це було, поляки називають повстання випищики. Випищики – це ті люди, які виписані з реєстру. Пам'ятаєш, це угода Ростовицька, 3000 людей, а хто в цей реєстр навійшов, вони не козаки вже. Повертайтесь до своїх панів. І тому цих людей називали випищики, бо вони виписані зі списків. І от ці, по суті, випищики, вже не було авторитету Сагайдачного,